Якщо святкового передноворічного настрою у вас ще немає, то наступна історія допоможе його створити. Оля Полякова, Олена Шептенко та інші вітчизняні зірки переодяглись у карнавальні костюми та влаштували фотосесію. Так вони готуються до першого в Україні новорічного параду, який відбудеться в Києві 21 грудня. Це буде фантастичне дійство із концертом, танцями та конкурсами. Долучитися до нього може кожен. Треба лише вигадати собі казковий костюм. Артем Сорокін розповість. Вони – це суперзірки українського шоу-бізу. Володимир Дантес, Оля Полякова, Олена Шептенко. Сьогодні ви їх знаєте такими. А тепер дивіться в ці не менш артистичні обличчя. Це теж вони. І це той період, коли майбутні зірки теж уже сяяли на сценах новорічних ранків у дитсадках. Мене у дитсадку завжди робили сніжинкою. От зайчиком був 2-3 рази. Зайчик – вічно веселий, він пригає. Я завжди була лисичкою. Не кицею, мацицею. Єдиною. Я завжди була хлопкою, що й дало мені потім по життю звання жінки свята і жінки фейерверку. Замість рідних дитсадкових образів зірки шоу-бізу примірятимуть теж новорічні, але сучасні та неочікувані. Концепция сегодняшней фотосъемки всех наших троих героев была в том, что это костюмы из прошлого, да, ну то есть как бы костюм зайчика, снежинки и лисички, но в 2019 году, когда они уже взрослые, самодостаточные, можно сказать, современный взгляд на старые тенденции. Першою до фотознімань готують танцівницю Олену Шептенко. Це образ лисички. Ага. До речі, дуже несподівано для мене. Із апаратурою на неї вже чекає зіркова фешн-фотомайстриня Соня Плакидюк. Яким чином будете допомагати входити в образ? Ну, поцілунками, як завжди. У мене із валюти тільки це завжди при мені. Лисичка на знімальний майданчик справді виходить експериментальна. Ти теж на утренник малому прийти? Ребят, а мама, можна наряжатися? З одного боку, зміст такий само, як і в садочку. Хвіст, вуха. Проте форма змінилася докорінно. Доросла сатисфакція за ті невдалі вуха і пласкі хвости. І от я сьогодні дивилась на Альону і думала, що якби в мене був такий хвіст, то весь дитячий садок би мені заздрив. Мені дуже подобається костюм, мейкап, зачіска. Це неймовірно. Така сексапільна, така дуже хитра лисичка, хоча в житті насправді її зовсім інша. Коли ти одягаєш на себе маску чи якийсь костюм, ти маєш право бути іншим. 3-4 вище носик. За лисичкою підглядає він. Вона дуже крута лисичка, просто невероятна. Наступний співак – Володимир Дантес. Він, на відміну від інших зірок, свого новорічного образу не зраджує. Зайцем був у дитсадку, зайцем і лишився. Я не знав, що я буду прямо... Я думав, коли позвонила Яся, розказала про образ зайчика. Я думав, що це буде зайчик, як в дитинстві. Ну, простой костюмчик, а тут, оказывается, прямо все так серьезно, так все красиво. Заєць Дантес не з полохливих, бумів не лякався. Влігся позувати на величезні новорічні кулі. Ти можеш бути ким завгодно, ти можеш грати кого завгодно. Головне – не соромитися своїх якихось потаємних бажань, нереалізованих дитячих костюмів, робити надзвичайні речі, вдягатися фантастично круто. Проте тут клопіт, каже піарниця і громадська діячка Ярослава Гресь. Бо нині в Україні, навіть якщо вдягнешся по-святковому, показати себе нема де. Передноворічні паради вже давно зробилися доброю традицією в усьому світі. Однак не в Україні. Цього року таке свято в столиці хочуть організувати уперше. Я була в Нью-Йорку на Мейсіс-параді. Ну, це щось надзвичайне, коли люди, все величезне місто, з 4-ї години ранку вони займають місця. Можете собі уявити? І наша велика мрія, щоб це стало традицією в Києві. Аби люди не соромилися, бодай раз на рік бути іншими, першими, подавши приклад на фотосесії, це зробили зірки. Їхні костюми дизайнерські і, ймовірно, не кожен пересічний українець зможе дозволити собі такі. Втім, не це головне, кажуть артисти. Ти ж можеш посмотреть і вдохновитися і зробити, не знаю, із вати, грубо говоря. Ти, головне фантазія. Наші батьки як-то могли із нічого без денег делать костюмы. Значит, и мы сможем. И який же це новорічний парад без снігової королеви? Я буду головна кришана істота. Хоч
хочеться, щоб люди вдівалися отако, як Оля Полякова, виходили і радували один одного. Артем Сорокін, Олександр Кулаков та Микола Зоценко. Програма «Вікна» СТБ.